Вести бізнес у Чернігові значить платити податки, в тому числі за землю. Такий лейтмотив робочої наради міського голови із керівниками структурних підрозділів міськради, будівельниками та проєктантами Чернігова. Про діяльність управління земельних ресурсів відзвітував начальник цієї служби Василь Дмитренко. Він, зокрема, зазначив, загальна площа Чернігова – 7856 гектарів землі. Ведеться робота щодо продажу земельних ділянок, передачі їх у власність. У першому півріччі цього року 427 земельних ділянок було передано для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд для ведення індивідуального садівництва, гаражного та дачного будівництва. І це у 2,5 рази більше, ніж у минулому році, підсумовує керівник управління. Управління відкрите для всіх людей, і люди пішли оформляти свої земельні діляночки у власності, проводиться швидка процедура. Надають землю, як і належить ветеранам АТО. Заяви надходять від них постійно, каже Василь Дмитренко. На 1 серпня їх було більше тисячі, а за весь останній період – більше 4000. Якщо брати навіть на забезпечення цих 4000 заяв по 6 сотих землі, то фактично виходить 240 гектарів землі. Треба, їй просто такої кількості землі в запасі, її немає, щоб це забезпечити. Але управлінням ведеться робота, і, значить, уже 198 земельних ділянок дачного будівництва дані рішення на розробку проєктів і передано у власність 56 ділянок і 46 ділянок для індивідуального дачного садівництва. Проєкти знаходяться в розробці і найближчим часом будуть дані земельні ділянки і передані воїнам АТО. Але створювати умови для наповнення міського бюджету – чи не основне завдання управління земельних ресурсів. І це треба робити за рахунок сплати податку за землю та оренду землі. Загалом за 2018 рік за земельними платежами до міського бюджету надійшло 88,8 мільйона гривень. Начальник служби назвав найбільших платників за землю в Чернігові. Товариство фірми «Технова», яка сплачує орендної плати 5,2 мільйона гривень, і Південно-Західна залізниця 3,14 мільйонів гривень земельного податку. «Уктелеком» сплачує 1,46 мільйона гривень орендної плати. «Обленерго» сплачує 1,5 мільйона – це земельний податок і орендна плата. Але нині назріла проблема несплати податків деякими суб'єктами господарювання, наголошує чернігівський міський голова. Ми спостерігаємо на рівні місцевого самоврядування системне, я б сказав, ухилення від оподаткування. В яких напрямках я перераховував? Це штучне дрібнення підприємств на, скажімо, частини і штучне утворення суб'єктів СПД, так званих, для мінімізації податків. От, це практично системне порушення з працюючими людьми, які офіційно не працевлаштовані. От, це і легка промисловість, і там ресторанний бізнес, це там є в мене інформація щодо заправок там, і таке інше. От, це так само і сплата акцизів і так далі. Значить, і сьогодні є очевидним той факт, що ми несемо колосальні втрати. Тому, на думку Владислава Атрошенка, треба на законодавчому рівні відкоригувати систему фіскальної служби і формувати власні фіскальні органи щодо перевірки місцевих податків.